Нині ми хочемо поговорити про більш такі історичні традиції, адже у нас у студії Олександр Котис. Він є краєзнавцем, який поєднує старі фотографії міста із новими. От ви берете фотоапарат, буквально йдете на вулиці міста, дивитеся, як це виглядало на старих фотографіях, фотографуєте нове, і тоді, вже співставляючи, можна подивитися, як все змінювалося насправді. А де все-таки берете ці знімки, як вони до вас потрапляють, де ви їх шукаєте? Зі знімками немає проблеми. Якщо, наприклад, нас цікавить радянський Луцьк, то є дуже багато фотоальбомів, просто серії листівок, які виготовлялися. Там буквально починаючи з початку 60-х років, навіть кілька 50-х і аж включно до кінця існування Союзу. Їх є штук, ну може 10, а то й навіть більше. Вони відскановані, вони доступні, це можна легко подивитися. Крім того, якщо радянський період, то багато людей вже мали фотоапарати, робили якісь фото, вони інколи їх викладають на Фейсбук, і це все дуже легко. Якщо йдеться про старіший період, наприклад, між Першою світовою війною, то дуже добре допомагають польські інтернет-архіви. Можна просто зайти, написати слово «Луцьк» і сотні буде фото. Як правило, це репродукції поштових листівок видавців, які жили і працювали в Луцьку і робили окремі листівки серіями. З цим немає так само проблеми, їх є доступно, їх дуже багато, просто дуже багато. Ну, але з польських архівів я справді дуже багато фотографій бачив. Єдине питання, що ось ці фотографії Луцька, вони всі відцифровані, чи ще може бути таке, що якщо десь там поїхати в якийсь в архів у Варшаві, то можна знайти набагато їх більше? Однозначно. Життя кожного року дає якісь несподіванки. Буквально минулого року ті, хто відстежують онлайн-аукціони, в інтернеті знайшли, ну це йдеться перш за все про колекціонерів, то вони знайшли кілька поштових листівок, про які вони і самі не знали, про існування яких. Бо вони були просто дуже рідкісні, дуже обмеженим тиражем надруковані і ніде так от, ніде в інтернеті не гуляють. І десь хтось їх має, не те, щоб це якийсь був архів, це як скоріше йдеться про випадкових колекціонерів в Європі, до рук яких свого часу якимось способом потрапили ці листівки, вони їх тепер відскановують, потрошки викладають, продають, от, а ми тут такі полюємо за ними. Хоча б за цифровою копією, я зрозумів. А давайте тоді вже ми постійно про це говоримо, подивимося ваші знімки, які ви поєднували, і вже старі, і з новими. Наші режисери вже готові ось їх показати. Так, це, наскільки розумію... Винниченка. Я думав, що це Лесі Українки. Ні, це Винниченка. Практично всі будинки, які на цій фото збереглися, просто тут справа за деревцями, то їх не видно. Ну і це зліва маленький, його теж немає, а все є. Так. Це вулиця Кафедральна, зрозуміло, вигляд на костел. Ну, зараз, якщо чесно, стало гірше. Стало гірше. Незважаючи на те, що тоді було розвалене. Але, може, з часом стане краще. Так само Кафедральна, вигляд на кірку. Це нова фотографія. А чи є стара? Є стара. Ну, тут мало що змінилося. Але мені здається, що сама кірха трохи відрізняється. Чи це вже вона відреставрована? Трошки відрізняється, тому що центральний шпиль найвищий в 60-му році буревій зніс. І його відновлювали в 90-х роках. Так, це на Лесі Українки вже. Лесі Українки, і тут зараз на старі фото буде дуже цікавий об'єкт. От, капличка Іверської Богоматрії. Її, на жаль, це було гарно. Комуністи знищили в 60-му році чи в 59-му, але вона була от дуже цікава і збудована за кошти Луцького братства. Так, це розвалений Луцький замок. Ще, ну, він геть взагалі розвалений, я бачу. Ну, Луцьковий док. Такий. А тут вже 30-ті роки, коли там пожежна команда була в замку. От. Так, ну, далі. Основні пам'ятки збереглись. Це всередині костелу. Тут не дуже помінялось, хоча трошки помінялося, бо були часи, коли був музей атеїзму, багато деяких речей зникло. Але от, ну, видно, що кольори відновилися, і дашок ось цей зник над... Зник. Дуже шкода. Він був цікавий такий, з зірочками. Ну, старий ЦУМ. Тут ще він, напевно, десь одразу після відкриття, судячи з... Десь так. Це якісь 70-ті, напевно, були. Ну, основна коробка така сама, але ну, фасад принципова інший. Різниця в архітектурі фасадну. Так, а це... А от тут це... цікава оця клумба, вона ну, майже в такому самому вигляді збереглася. Зараз побачимо нове фото. Тепер нове фото.
ну, я трошки так став, просто, але от її образ зберегся. Зірунок зберігся. А ті фотографії перші скільки років? 80-х чи 70-х. Тобто вже більше як 40 років, може, воно є. Воно все так само. А це... Кінотеатр «Батьківщина». То це неподалік Лесі Українки, це там, де П'ятницька гірка зараз. Ну так, так, так. П'ятницька гірка, це так воно виглядало, багато людей в кінотеатр ходять, ну а зараз це закинута будівля. На жаль, закинута, але дуже класний немає. Приклад архітектури функціоналізму, її треба якось зберегти, бо закидати не можна. Дуже хороший будинок. Ну от фотографії закінчилися, але ось навіть на прикладі кінотеатр «Батьківщина». Чи вважаєте ви, що потрібно відновлювати от першу якби функціональність цього будинку, от саме щоб це був кінотеатр? Чи це можна в якийсь інший? Важко сказати, чи варто відновити. Це ж все залежить від того, наскільки там зараз приміщення саме в принципі придатне для використання і наскільки там в принципі воно придатне для того, аби відновити. Бо я пам'ятаю 2012-2013 рік, я туди просто зайшов всередину, там де був колись глядацький зал, там просто їздили трактори і розрівнювали якусь землю. Там зал повністю вбитий, нема нічого. Наскільки буде доцільно це все відновити, наново все зробити, не знаю. Але принаймні зберегти саму будівлю і саму її архітектуру, не переплановувати, не перештукатурювати, не перезаліплювати, дуже варто, бо це дуже гарний зразочок модернізму 30-х років. Але які все-таки ще, можливо, унікальні об'єкти? Ось та капличка на Лесі Українки, це взагалі, мені здається, була б нереальна прикраса міста. І якби її зараз навіть все ж таки відновити, навіть за тими фотографіями, це, мені здається, багато чого би вартувало саме в моральному плані, незважаючи там на будь-які витрати. Так, звичайно, було би дуже добре морально, бо Лусь би показав, що мене байдуже його історія, що вони хочуть те, що знищили комуністи, це ж не просто пожежа, яка, що це навмисно було знищено. Це навіть є ще свідки, є ще спогади свіжі, як це все відбувалося, і якби, ну, треба цю... В рамках декомунізації можна було би справедливість, справедливість так. І, до речі, цю капличку збудували всього-навсього за 3 тижні, коли її будували в 19 столітті. 3 тижні всього-навсього пішло, і архітектор був, здається, з Вінниці чи десь. Тобто вона майже 200 років стояла і її просто от в один момент розібрали на цеглу. Не 200, вона з кінця 19-го до 60-х, фактично 60-70 років стояла, і да, її розібрали, підірвали її. Отак. А там була копія ікони чудотворної, для християн це важливо, тобто було б добре. Тобто вона теж зникла невідомо куди? Ну, там була історія, що її спочатку перенесли в собор Святої Трійці на Театральному Майдані, а в 2008-му, здається, чи 2006-му році вона зникла звідти. Хтось вкрав, а десь вона є. Тобто десь може бути навіть в когось вдома? Ну так, невідомо, правда, де, хто і коли, але вона там була і потім просто вона зникла. Це була крадіжка. Ну але чи є ще якісь ось такі культурно важливі об'єкти в місті, яких вже сучасне покоління, чи там навіть ще років 50 назад, вже їх не було? Але вони досить такі важливі були і для культури, і для самих містян, і так далі. Ну то всякі, наприклад, культові споруди різних конфесій, різних релігій важливі. Наприклад, взяти хоча б там переважно всі монастирі і всі найбільші пам'ятки Луцька, які, до речі, включені в перелік пам'яток національної спадщини, вони перебувають в такому дуже плачевному стані, і ніхто не виділяє кошти на їхню реставрацію, вони так собі гниють, обсипаються, і користувачі, які ними користуються, ну, наскільки можуть, наскільки вміють, настільки намагаються їх зберегти. От. Тобто навіть не треба заглядати в минуле, бо там багато чого було, а навіть те, що є, принаймні, ми хоч би те, що є, зберегти, бо ще трохи, воно потрошки зникає. І зникає, наприклад, взяти, в якому стані зараз велика синагога на вулиці Данила Галицького. Я інколи провожу екскурсії людям, які не з Луцька. То вони вражені, бо історія дуже цікава. Якийсь спортзал чи спортшкола, щось таке. Спортивний клуб «Динамо» є, чи вже може навіть і немає, мабуть, ще є. Але сама споруда сипеться, це так само національна спадщина, і якби ніхто не виділяє, держава не виділяє кошти на це.
і да, воно зникає. Ну, це, звісно, прикро, але всі ми знаємо, от, якщо спілкуючись із глядачами, про таку організацію, як ЮНЕСКО. Я не знаю, чи це абревіатура, чи це повна назва, але тим не менше є багато об'єктів в Україні, які захищені ось цією організацією, і вона забороняє будь-яку реставрацію, будь-яку зміну. То чи можливо зробити це в Луцьку, щоб ця організація захищала наші історичні якісь пам'ятки? Ну, я думаю, чи вони не можуть їх прийняти в такому вигляді? От, я думаю, що в Луцьку занедбаному. Можливо, крім замку і то. Немає таких об'єктів рівня ЮНЕСКО, які би могли би. Бо ЮНЕСКО – це світова спадщина, це якийсь об'єкт, який для всього світу є важливим. В Луцьку є об'єкти, які для Луцька, для Волині і для України є важливими. А для світу, ну, можливо, замок, я не знаю. Ну, тобто, буквально от заповідник «Старе місто», взяти його в ЮНЕСКО, записати неможливо. Я думаю, що площа Ринок в Львові, наприклад. Ну, я думаю, що, ну, в принципі, це все насправді велике питання юридичне, адміністративне, лобістське. Треба цим займатися. Чи можливо це, в принципі, теоретично? Не знаю. Я думаю, що можливо і може таке бути, з огляду на те, що в Луцьку є дуже хороша підземна частина, багато вона поруйнована, це все правда, але багато чого ще є, і вона дуже цікава, і якби цим займатися, якби мати кошти на все це відновлення, збереження, реставрації, популяризації, то можливо колись, але цим треба займатися. Але якщо ви вже заговорили за ось ці підземелля, то для багатьох лучан вони є своєрідним, знаєте, як метро 2 в Києві чи там в Москві. Коли воно якби є, але про нього ніхто нібито не чув і ніхто не знає, і воно секретне. Так само з нашими підземеллями в Луцьку, наскільки вони збереглися, наскільки можна от дійсно їх відновити і водити там якісь екскурсії, чи є якісь переходи? Тому що, наскільки я знаю, то був перехід від Луцького замку, від Замкової площі до Підгаєць, де була дача Любарта, і тоді потім аж на Дубно цей тунель вів. Чи це правда взагалі і наскільки він збережений? Ну, я сумніваюся, що такі великі тунелі були. Максимум міг бути між замком і підземеллям костелу Петра і Павла, чи колегіум єзуїтів. Не знаю, ну так принаймні казали, що там в 60-х роках провалився Майдан, його засипали, не досліджували. Можливо, є, можливо, нема, не знаю. Але є під іншою частиною Луцьк, взагалом під старою, під там, де історичний заповідник Старий Луцьк, там є дуже багато цікавого. І я думаю, архітектурно, можливо, і можна було би зробити якісь переходи там між цими, але зараз це важко, бо будинки там в різних власників, хтось замуровував, хтось взагалі закидав, заливав бетоном, хтось підтримує і якось зробити такі екскурсійні маршрути, мабуть, було б дуже важко. Але той факт, що багато їх є підземних ходів, і окремих кімнат, просто чи завалені, чи просто нікому не потрібні, то вони справді є. І знову ж таки, якби були на це все кошти, якби була якась програма, якби цим хтось займався, то можна було б відновити. І, ну, нехай би навіть це не були б якісь лабіринти, бо не знаю, чи доцільно зараз втручатися в це все, робити це. Але принаймні якісь окремі точкові локації можна було б повідновлювати. Принаймні до підземель під костелом Петра і Павла можна було б додати підземелля, хоча й невеликі, під колишнім монастирем домініканців, на вулиці Драгоманова особливо позалишалися, на кафедральній. Можна було би кафедральну 13, так її вже немає, вона вже знищена. Ну, тобто багато підземель, їх можна було би відновити, і це також була би і якоюсь своєрідною туристичною фішкою. Але дуже часто у Луцьку навіть самі лучани говорять, ну, в нас немає що подивитися. Я у вас, як краєзнавця, просто не можу не запитати, чи можете ви порадити просто зараз глядачам якісь об'єкти, до яких вони могли би вже сходити, чи то сьогодні, чи то завтра, ну, на цьому вікенді. Ну, та достатньо просто основні пам'ятки, які є в Державному історико-культурному заповіднику, принаймні їх подивитися зовні і всередині. Вже не кажучи про те, що, наприклад, на мій смак, забудова Луцька і історія Луцька модерного періоду 19-20 століття, починаючи, скажімо, від району медичного коледжа сюди вздовж Лесі Українки вверх, включаючи вулиці Кривий Вал, Крилова, Пушкіна, Богдана Хмельницького, вони мають дуже, дуже цікаву забудову і мають дуже цікаві історії, пов'язані з цим. І
Найбільш цікаво те, що вся ця історія вже викладена в інтернет, описана, розписана, профотографована, ілюстрована старими, сучасними. Все це можна просто загуглити, почитати, подивитися, і можна переконатися, наскільки це все цікаво. Я вам дуже дякую за цю розмову. Спасибі, що показали нам і ваші знімки, і що робите таку роботу. Я сподіваюся, що ви і надалі це робитимете, тому що і у вас на сторінці в Facebook це є. Олександр Котис, це там латинськими буквами, літерами, здається, пише. Тому приєднуйтесь до Олександра у Фейсбуці і дивіться усі історичні фотографії. Це був Олександр Котис, краєзнавець, який поєднує старі знімки міста із вже сучасними.